дякуємо компанії «Олді» за надану допомогу у вигляді цих інструментів 89-ї бригади. Сподіваємося, що це допоможе хлопцям на їх позиціях. Дякую «Київ Дефендерс» за наданий інструмент. Будемо користуватися. Команда «Київ Дефендерс», дякуємо «Олді» за надані інструменти для наших воїнів. Дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу роботу, за те, що ви нам допомагаєте. І це дійсно дуже цінна робота, яку ми цінимо. Велике вам спасибо. Будемо перемагати. Дякуємо нашим партнерам «Олді» за надані інструменти для 109-ї «Автороти». Велика подяка «Київ Дефендерс», які це нам доставили, які нам допомагають. Це дуже важливо річ. Велика вам подяка. Будемо машини ремонтуватися, в'їздити. Друзі, всім привіт! Від команди «Київ Дефендерс» хочемо подякувати компанії «Олді» за наданий інструмент для наших військових. Він буде допомагати їм спроджувати позиції та боронити нашу країну.